все, що не може конкурувати, все треба заборонити. Дуже класні відносини в Польщі з Україною складаються насправді. Привіт усім! Чим довше я слідкую за тим, що відбувається зараз в Польщі, за тими блокадами кордону, за блокадами взагалі Польщі, доріг, ужгундів і всього, що можуть заблокувати фермери, тим більше мені здається, що їхні вимоги початкові все збільшуються і збільшуються. Тобто, якщо на початок було, вони там протестували проти зерна з України, то зараз вже перелік різних продуктів, різної сировини, на які вже є певне ембарго і на які ще треба нести ембарго. Так само ситуація щодо транзиту. Якщо нам дозволяли транзит, то почалися розмови щодо припинення транзиту через Польщу. Ну, ніби зараз вже все окей, але це тільки через те, що Україна зменшила транзит через Польщу, а знайшла інші шляхи. І тобто щоразу додаються якісь умови, вимоги, так, щоб далі блокувати український кордон і щоб далі чогось вимагати. Були ви проти зерна з України, зробили ембарго. Що далі стоять? Ні, придумали, що там треба. Ми проти полуниці з України, ми проти суниці, малини. Чого там ще можна придумати? Вже навіть дійшли до того, що вже проти цементу з України. Україна збільшила постачання цементу в Європу і в Польщу в тому числі. І тут зразу, гоп, Польща каже, ні, цементу ви забагато продаєте, вже треба теж його заборонити. Сьогодні в цьому відео детально про це поговоримо. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. В описі під відео є послання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Там також можна задати запитання, отримати на них відповідь, почитати, що інші люди пишуть, тому приєднуйтесь. Почнемо з того, що вже зараз фермери говорять, що після виборів в Польщі знову далі буде блокада як кордону, так і цілої Польщі. Тобто знову буде вседержавний національний протест фермерів по всіх дорогах, по всіх містах. Є різні групи фермерів, і так від 10 квітня до 14-15 квітня по всій території Польщі буде протест проти зеленого ладу, так званого, в Польщі. Тобто додаткові податки, які Європа встановлює для всіх країн. І, звичайно, проти зерна та продукції з України. Уряд України, уряд Польщі з європейськими представниками вже неодноразово зустрічалися. Вже дійшли до якихось певних вирішень тих чи інших питань. Тобто процес йде. Ви хотіли, щоб вас почули, ви хотіли, щоб врахували ваші вимоги, вони враховані, уряди зараз працюють над цим. Процес переговорний – це не є на один день. Але розблокування кордону і доріг – це один день, навіть скорше, година. Тобто там кілька дзвінків, люди між собою сконтактувалися і роз'їхались, і нікому нічого не заважає. Але процес переговорів йде, і позитивна тенденція в тому також є. Тобто є частина розблокованих пропускних пунктів з боку Польщі українського кордону. Є певні домовленості між Польщею та Україною щодо перетину кордону тої чи іншої продукції. Є ембарго, є заборона певна. Все добре, Україна знайшла інші шляхи. Все добре, не хочете транзиту, Україна зменшила транзит. Тобто все тут ок. Україна йде на ці всі пропозиції, яким чином вона намагається їх виконати. Звичайно, не все може виконати Україна, тому що собі в мінус ми теж не хочемо йти, але на якісь певні пропозиції вони йдуть. Тобто процес йде. Чому не знімається блокада? Для чого наступні блокади взагалі Польщі і кордону? Ну добре, Польщі, дороги, там уженди, щось там заблокуєте, день, два, три, окей. Ну це дискомфорт. І полякам, і українцям, і всі, хто є на території, і всі, хто є на території Польщі. Але кордон можна розблокувати. Також з'явилося ні з того, ні з цього претензія від Асоціації виробників цементу в Польщі. Асоціація виробників цементу Польщі поскаржилася на різке зростання українського імпорту. Голова асоціації Збігнєв Пільг сказав, що постачання з України у 2023 році збільшилося на 350%, тоді як власне виробництво в Польщі впало на 11,9% до 16,6 мільйонів. Масштаби імпорту з України зростають практично щомісяця. У 2023 році він становив 38%, а в січні 2024 року майже 50% від загального імпорту цього матеріалу до Польщі. Це ті суми, які нас дуже турбують. Ну, звичайно, що Асоціація виробників цементу в Польщі, напевно, би не заперечували, якби теж заборонили цемент ввозити на територію Польщі. Ну, смішно. Все, що не може конкурувати, все треба заборонити. Дуже класні відносини в Польщі з Україною складаються, насправді. Тобто, ми не можемо конкурувати, значить, треба заборонити.
Ну, так воно було з самого початку, як тільки почалася ця вся річ, ця вся блокада. Тобто ми не можемо конкурувати з тим, і з тим. Все, ембарго, заблокувати, не давати, не можна обходити і тому подібне. Навіть якщо ми знаходимо шляхи транзиту інші, або просто транзиту через Польщу, або інші шляхи, то вони хочуть, щоб ми ще й не давали тої продукції в інші країни, тому що Польща втрачає ринок. Ну, реально, слухаю, дивуюся, це переходи всі межі. Тобто конкурувати ми не вміємо і не можемо, але заборонити – так. Але з іншого боку, Польща не зупинялася імпортувати продукцію в Україну свого виробництва. Ну, наприклад, там сири, молоко, ковбасні вироби. Ну, і ще ряд продуктів, які Польща дуже непогано продає і збільшує це постачання в рази так само кожного місяця. Чому? Та бо сир, наприклад, польський дешевший, ніж український. І українці не виходять, не блокують дорогу, правда, польській продукції, яка дешевша, і фермери українські не виходять, не бастують, не протестують, бо вони не можуть конкурувати з польським сиром, який дешевший від українського. Але Польща постачає все більше і більше. В березні в Україну було завезено рекордну кількість сиру, порівняно ще з довоєнним періодом. І обсяги виробництва сиру на території Польщі збільшилися на 10%. Ну, тобто, бачимо, ви нашу продукцію беріть, купуйте, все нормально, ми вам будемо продавати, ми будемо виробляти, збільшувати обсяги, так, щоб ми заробили, а ви купили, з'їли, чи що там зробили. А ми вашу продукцію купляти не будемо. Ми будемо її блокувати, не будемо дозволяти, будемо ембарго встановлювати. Ну, якось нечесно. Чи чесно? Як думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, як на мене, нечесно. Ви хочете чесної торгівлі з Україною? Ну, давайте чесно торгувати. Ви наше не блокуєте? Ми далі продовжуємо ваше купувати, споживати і все нормально. Ну, чомусь з української сторони ніхто нічого не блокує. Все нормально. Нам підходить. А у вас чомусь фермери не дозаробляють. Ну, як бачимо, сирна, молочна промисловість, навпаки, непогано так собі заробляє. Я думаю, що і ті, що там бастують, протестують, теж непогано заробляють. Я думаю, що пора вже йти на поле і приготовлювати його до роботи на ньому, а не стояти і бастувати. Ось такими новинами, такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Україна 100% переможе, незважаючи ні на що. Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.